нині і повсякчас, і на віки віків. Мир Господи, помолімо. Спасіння душ наших, Господи, ми помолімось. За миру цього світу, добрий стан, святий Божий церковий, засіднення всіх, Господи, ми помолімось. За святий храм, святих що звірив, во Боже, страхом Божого, і до нього, Господи, ми помолімось. За рабів Божих, Анатолія та Лідії, що заручається одне з одним за спасіння Господи, помолімо. Щоб дадили Господі тьми та продовження роду і всім, чого просить для спасіння. Господи, ви помолімо. Щоб саме був звершено мир та помічно цьому, Господи, ви помолімо. Щоб звертися в задумності та віри непохитні, Господи, ви помолімо. Порвочнемо, Господи, ми помолімо. Щоб Господь був дарувам, що вчесне, ложене, оскверненне, Господи, ми помолімо. Щоб визволити цінальну церкву, щоб ми його небезпеки та недолі, Господи, ми помолімо. Заступи, спаси, помили, охорони нас, Боже, Твоєї благодаттю. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичницю нашу Богородицю, і призна Діву Марію за всіма святими помінувши, самі себе і друг друга і все життя наше, Христо Богові доручимо. Бо тобі належить і всяка слава честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Господи, ми помолімось. Боже вічний, ти єднаєш, з'єднуй, приниченню, прошу з любові, ти благослови Ісака та Ревеку, і вчини із покоївниці твоєї обітниці, сам благослови рабів твоїх, Анатолія та Лідію, наставляючи на всяке добре діло. Оте милостивий чоловік, любний Бог, я сьогодні славу висилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу нині, і по цей час, і на віки віків. Мир усім. Голови ваші вклонімо перед Господом. Благословіться научні з єднею хорні робітки всіх у мирі та однодумності. Бо тобі належить усяка слава честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу. Нині і по цей час, і на віки віки. Заручається раб Божий Анатолій з рабою Божою Лідією, ім'я Отця та Христа і Сина і Святого Духа. Заручається раба Божа Лідія з рабом Божим Анатолієм, ім'я Отця, Сина Святого Духа. Ну і десь. Дякую, допомагай. Це смієш, занадто. Господи, ви помолімо. Господи Боже наш, ти подорожував собою патріарха Авраама, що постаний був до Месопотамії висвятити дружину для господаря Ісаака. І через черпання води відкривлення з Ревеки заручити сам благословити заручені рабів твої цих Анатолія та Лідії і утверди промовленими слово. Укріпися ти твоїм єднанням, ти без початку чоловічу стать жіночу сотворив і чоловіком жону з'єднав на поміж та на продовження роду людського. Сам же Господи Боже наш, що послав істину наслідки твої і обітницю твоїм рабам твоїм отцям нашим вибранцям з роду в рід. Зглянься на раба твого цього Анатолія, роботу цю Лідію
і утверди заручення їхні в вірі, однодумності і правді, любові. Ти, бо Господи, яви приклад заручень та утвердження всьому. Через перстень дана була влада в Єгипті Йоспи, через перстень відкрили стемені Фомари, через перстень прославився Даніл Україні Вавилонський, через перстень Отець наш Небесний, і любов до Сина Свого. Надійте, сказав перстень, на правиці його зарічити теля годовані та споживаючи веселіться. Сама правиця твоя, Господи, озброїла Моїсея в морі червоному, бо словом твоїм істинним небеса утвердилися і земля заснувалася. І правиця рабів твої благословиться словом твоїм могутнім, раменом твоїм високим. Саме нині владико благословив і це накладання перстнів, благословенням небесним, і ангел твій нехай йде перед ним по всій дні життя їхнього. Бо ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю, Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Чи маєш ти, Анатолій, твердо, непохитне, невимушено думку взяти собі за жону цю лінію, яку перед собою бачиш? Чи не це все інші місці? Чи маєш ти, Лідія, твердо, непохитне, невимушено думку взяти собі за мужа цього молодця Анатолія, яку перед собою бачиш? Не це все інші? Час і на віки віків. Миром Господи, помолімо. За мир, здрава і спасіння душ наших, Господи, помолімо. За мир усього світу, добрий стан, Святий Божий Церкові, за з'єднання всіх, Господи, помолімо. За святий храм, цей тих, що з вірою побожністю, страхом Божим ходить до нього. Господи, ви помолімось. За місто наше, за всяке місто, село і країну, за тих, що живуть по вірі повинних. Господи, ви помолімось. За рабів Божу, Анатолія та Лідію, що нині одружуються одне з одним. Єдністю шлюбу, Господи, ви помолімось. Щоб благословений був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській. Господи, ви помолімо. Щоб звесело не дивичися синів та дочок своїх, Господи, ви помолімо. Щоб дарувай щастя в дітях до життя бездоганне, Господи, ви помолімо. Щоб визволити всі війнам до всякої зроблені, вони без вихи та недолі. Господи, ви помолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Пресвято, пречисто, приблагословенну, славну владичницю нашу Богородицю і Пресвятіву Марію, за всіма святими, помянувши самі себе і друг друга, і все життя наше Христу Богові доручимо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, ви помолімо. Боже, причесний, все утворення творче, ти з любові до людей зробив праця, Адаму жлиму сотворив. І благословість сказав, плодіться, розмножиться, володійте землею в єдине зідна в їх.
Тому залишить чоловік батька свого і матір, повернуться до жінки своєї, будуть двоє одне тіло. І кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Благословивши раба твого Авраама, лоно старе розкривши, вчинив твоїм отцем народів многі, та дорвав Ісака рвець, і їх благословив. Ти Якова з Рахілою з'єднав, від нього 12 патріархів явив. Ти Йосифа зі Сенефою з'єднав, і як плід дітородження Єфрема та Мусії їм дарував. Ти Захарія та Єлисавету прийняв, і предтечі народження їм явив. Ти від корня Ісеєвого преснодів Марію плоттю виростив. І від неї тіло прийняв, і родився на спасіння роду людському. Ти через немовний твій дар і благость велику прийшов до Кадри Галилейської, і там шлюб благословивши. Сам Владико Пресвятий, прийми благання нас, рабів твоїх, як там, так і тут, і невидимим твоїм заступництвом благослови шлюб цей. І дай рабам твоїм цим Анатолію та Лідії життя мирне, довгі літа, непорочність, любов між собою, рід довговічний, в дітях утіху, нем'янучи мене слави. Сподоби дітей їхні, побачить дітей своїх, хорони від пересуд людських, і дай від роси небесної та від достатку земного, збагати дім їхній, пшениці, вином та оливою, всяким добробутом, щоб при потребі і іншим подавали, пошли їм і тим, що з ним все, що вони просили спасіння. Бо ти милостивий, щедрий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо цю і Сину, і Святому Духу. Нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, ми помолімось. Благословився, Господи Боже, наш тайного і непорушеного шлюбу священодіятелю і тілесного законоположителю, нетління охоронителю, відділ житейського благопорядку. Ти сам, Владико, на початку створив чоловіка, поставивши його перед царем над усім творінням, і сказав, що недобре бути чоловікові самому на землі. Сотворимо йому помічницю, подібно до нього, і взявши одне з ребер його, створив йому жону. Адам же, побачивши її, сказав, це кість від костей моїх тіла, від тіла мого. Жоною вона називеться, бо від мужа свого вона взята. Тому залишить чоловік батька свого і матір, продовжує жони свої, будь твоє кудне тіло. І кого Бог з'єднав, людину нехай не розлучає. Сам нині, Владико, Господи Боже наш, пошли твою небесну благодать на рабів твоїх цих, Анатолія та Лідії, дай рабів твоїх цьому кориться мужеві, а рабові твоїм сом бути головою жени, і щоб жили вони за волею твоєю. Благослови, Господи Боже, благословися Авраама та Сару, благослови, Господи Боже, благословися Ахтарева, благослови, Господи Боже наш, я благословився Якова та всіх патріархів, благослови, Господи Боже наш, я благословився Йосифа та Сенефу, благослови, Господи Боже наш, благословився Моїсея та Сапфору, благослови, Господи Боже наш, я благословився Якима та Анну, благослови, Господи Боже наш, благословився Захарі та Елисавету, збережи, Господи Боже наш, зберігся Ноя в ковчезі, збережи, Господи Боже наш, зберігся Іону в чреві кита, збережи, Господи Боже наш, зберігся трьох святих юнаків від вогню, пославши їм росу небесну. Нехай же прийде на них радість, яку мала блажена Єлена, коли хреща з них знайшла. Помини, Господи Боже наш, помилися Єноха, Цима та Ілью, помини, Господи Боже наш, помилися святих твоїх 40 мучеників, пославши їм вінці небесні, помини, Боже, і батьків, що їх виховали, бо молитви батьківські зміцнені під вами домів. Помини, Господи Боже наш, рабів твоїх цих наречених всіх людей, що прийшли на цю радість. Помини, Господи Боже наш, раба твого Анатолія, рабу твою Лідії, благослови їх, пошли їм потомство, народжень дітей добрих та одностайні душі тіл. Піднеси їх кедр ливанський, плазу, що дає парости пишні, дари їм врожай колосистий, щоб усьому достаток маючи і тобі годне діло чинили. Щоб дочекались бачити синів, дітей своїх, навіть як паростки оливні навколо трапези їхньої, і водивши ділами добрими, засяяло світило небі перед тобою, Господом нашим, бо тобі належить усяка слава честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Я раб Божий Анатолій. Я раб Божий Анатолій. Беру собі тебе, Лідію, за дружину. Беру собі тебе, Лідію, за дружину. І шлюбую тобі вірність, чесність, любов. Шлюбую тобі вірність, чесність, любов. І обіцяю тобі, що не покину тебе аж до смерті. І обіцяю тобі, що не покину тебе аж до смерті. Так допоможи мені, Боже. Так допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі, амінь. І всі святі, амінь. Я раба Божа Лідія. Я раба Божа Лідія. Беру собі тебе, Анатолія, за мужа. Беру собі тебе, Анатолія, за мужа. І шлюбую тобі вірність, чесність.
Любов і послух супружий. Любов і послух супружий. І обіцяю тобі, що не покине тебе аж до смерті. І обіцяю тобі, що не покине тебе аж до смерті. Так допоможи мені, Боже. Так допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі, амінь. Всі святі, амінь. Те, що Бог з'єднує, людина нехай не розлучає. Я син слуга Божий, протер Анатолій. Власне, церкви Святої Православної благословляю вас, оце святе супружество. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже святий, ти створив чоловіка з землі і зоребра створив дружину йому. І дай на поміч, щоб потколо воля величності твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі, сам мій владику, прости не руху твою, святої оселі твоєї, зіна раба твого, це Анатолій, зробив це Лідією, з волі, бо твої дається жона мужу, зіна їх однодумності, звінчай одне тіло, дари їм потомство, щастя, радість у дітях. Бо твоя держава, твоє царство і сила і слава. Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Вінчається раб Божий Анатолій, забув Божий Лідії, в ім'я Отця, Перехрестився, Сина і Святого Духа. Амінь. Я ти бачив такого царя, що був скручений головою. Так. Вінчається раба Божа Лідія з рабом Божим Анатолієм. Ім'я Отця прихистилося Сина Святого Духа. Може, тобі повезло, вона висока. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні ми Росім, і Духові Твоєму, премудрість, життя вони просили тебе, і дав єси їм. Боже, де нам їх ідти, скажи я ціно, скажи я ціно, життя вони просили у тебе, і дав єси їм. Ти даєш їм наставлення до візвіку, бо ми члени тіла Його, від плоті, від тіла.
стоп його, тому залишиться і батька своїй матір, писав до жінки своєї, і буде твоє одна плоть, тайниця велика, я говорю, що до Христа і церкви. Отже, братя, кожен із вас, не кажіть свої жінки самого себе, а жінка нехай боїться свого чоловіка. Мир тобі читаєш. І духові твоєму, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя. Премудрий, стань побожно, вислухай Святого Євангелія, мир усім. Духові твоєму. І Діана Святого Євангелія, читання. Разом було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був вже запрошений на весілля Ісус з учениками своїми. Коли не стала вина, мати Ісусова каже до нього: «Вина не мають». Говорить Ісус: «Що мені тобі, жоно, ще не прийшов мій час?» Мати його каже слугам: «Що він вам скаже, зробіть?» Було ж то шість кам'яних посудин на воду, що стояли для вмивання юдейського. Вони вміщались по дві, по три міри. Каже мені Ісус: «Наповніть посудини водою». І налили їх доверху. І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до старості весільної». І понесли. Як покуштував староста води, що стало вином, а він не знав, звідки воно знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста та й каже йому: «Кожен чоловік перше добре вином частує, а коли вп'ються, тоді вже гіршим, а ти добре вино зберіг аж досі». Такий початок чудом положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики його. Промовмо всі з усієї ласки Божої, промовмо. Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу нині, і по цей час, і на віки віків. Господи, ми помолімось. Господи Боже, наш піклуючий про спасіння людей, ти завітав до Кани Галилейської, щоб показати чистий шлюб твоїм пришестям, саме нині рабів твоїх Анатолія та Лідію, яких ти зволив з'єднати, з незволи збережив, вберіг та однодумності, чесним, щоб їх ви. Ложі їх несквернене, охорони, поможи проводити життя в непорочності і сповнити жити до старості глибокої. Та чистим серцем заповіді твої сповняти. Бо ти єси Бог наш, Бог милування і спасіння, і тобі славу воссилаємо. Начальним твоїм отцем, присвятим благим животворчим твоїм духом. Нині і повсякчас, і на віки віків. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Дня всього звершено, святого спокійного і безрічного Господа просим. Ангела мировірного провідника, охоронителя душі тим наших, Господа просим. Прощення, відпущення гріхів та провин наших, Господа просим. Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу, Господа просим. Остану життя нашого, мирі та покаяння скінчити, у Господа просим. Християнського кінця життя нашого, без волі знову бездоганного, мирної, доброї відповіді на страшному суді Христовім просим. Єдність вірі і причастя Святого Духу виблажити саме себе один одного за життя наше. Христу Богу відручимо. Нас велитись призивати тебе, небесного Бога Отця, і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай святиться
і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віки. Господи, ми помолімо. Боже, що силою Твоєю все сотворив і заснув всесвіт, і все прекрасно, все сотворено Тобою. І спільну чашу цю, що подається з'єднання спільності шлюбу, благослови благословення духовне. Бо благословилося ім'я Твоє, прославилося царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Шановні молодята, життя прожити – це не поле перейти. По тій причині, якщо будувати будинок з камня, можна його скласти, але стійкості він великої мати не буде. А от якщо додати туди розчин, зацементувати його, то цей будинок буде надійним. Отак і любов, якщо вона цементує стосунки, а любов – це не споживацька, дай жертовнина, якщо вона цементує ці стосунки, тоді це ярмо, яке беруть обоє, воно нести легко і воно буде легким, а не обтяжливим. Тому що об'єднує не постеля, об'єднує не паспорт, печатка, об'єднує любов. Тому хотілося б сьогодні побажати вам, щоб так, як Бог любить нас, терпить нас, дає нам все в свою пору. І сонце, і дощ, і сніг, і погоду. Так, щоб ця любов, яка вас об'єднала, яка вас привела сьогодні до храму, яка вас поставила тут цю прохолодну зимову пору, щоб вона зігрівала вас. Я думаю, 100 років без капітального ремонту, безперечно вам. Але якщо ваша любов буде такою ж надальше, яка десь дала вам потреби бути ближче друг до друга, тому що є люди, з якими ми разом дихаємо. Але є стосунки, при яких дихати приємно одним повітрям. А тому хотілося б побажати, щоб чи в хаті, чи поза домівкою, вам завжди хотілося дихати одним повітрям друг з другом, а не просто одним простим. І тому сьогодні буду дуже радий, якщо ви будете хорошими християнами, в першу чергу, пам'ятати, що православність – це не назва церкви тільки, це образ мислення. Правильне славлення Бога, як заповідав Христос, передали Євангелію апостолі ці церкви. І це не завтра, не післязавтра, не вчора, а конкретно. Так поступаєш, що така твоя віра, так поступаєш, така твоя віра. Якщо ви будете хоча б сьомий день Господу Богу, друг друга за підручки. Якщо жінка мудра, то вона і не мудрого хлопа зробить, мудрого. А якщо вона навпаки, то вона і навпаки буде. Тому мудра жінка завжди каже, а ну, дружечек, ну пішли на помолитися, свічку поставиш за моє здоров'ячко. Ну, хоч за своє, і так далі. І якщо це не тоді, коли вже треба гріти, а ще на початку. Мудрий чоловік, то будує сані ще влітку, а не мудрий зимою проп'є. Тому чоловік, який веде жінку теж до церкви, то він хоче бути щасливим. Бо в неї, вона ще нічого не почала, в неї вже є за що посваритися. Тому якщо він веде її до церкви, то Боженька буде розробляти. Дивись, то що зробиш? От тому, якщо хочу мати жінку як частичку твоєї любові, то будеш робити все і радуватися тим, що ти можеш бали, можеш дозволяти, і хто знає що. Якщо ти приніс морозиво чи квітки, то нічого ти важного не зробив. Ти просто можеш собі побалувати свою жінку квітками. Ну я не кажу, що це сьогодні ти будеш приносити. Хотілося б, щоб через років 20 я чув ідею, що на докучу мені з тими квітками, бо ж немає де розмістити. От якщо це так, значить виходити в церкві правильно мислити. А якщо ти будеш давати чай з медом, а не з цукром, ну то значить, ти хочеш, щоб тебе був солодкий. А де ти бачив, щоб від солі солодкі були? Тому зігрівають не тільки медом любові, медом уваги. Завжди пам'ятай, що зло руйнує, а любов будує. Ніколи злом не об'єднаєш.
Тому якщо ти будеш підходити з цієї сторони, а щоб любов мала силу і постійно текла, як вода з джерела, без Бога ні до порога. Мені хотілося б, щоб ви відвідували храм Божий не від біди, а від радості, від бажання, щоб Господь, хай не дає краще, але щоб не було гірше. Тому якщо ви будете з цього відходити, то скільки б дітей не було, кажуть, діточок в стелі до сучок, сьогодні одна панельна хата. Щоб скільки в тебе тих дітей не було, щоб вони були вам в радості. Господь поможе виростити. А саме головне, що саме ти повинен пам'ятати одне, що саме найбільша дитина – це чоловік. Бався ним, пам'ятай, що він теж хоче плакати, все то хоче їсти, хоче, ну що поробиш. От, жінка, вона вже, вона і мати починається, тільки вродилися, вона вже мати. От, і якщо навіть немає чого, то все одно мати. От і так далі. Ну, а ти пам'ятаєш, що жінка – це квітка в палісаднику. Тільки чуть-чуть не так взяв і все, і зів'яла. Що, як хоче дивитися на бадилю в хаті, ну то так і роби. А якщо хочеш, щоб в хаті мати жінку як квітку, ну то підливай, поливай, вредно, що зробиш. Він добре носи. Я не кажу, обов'язково в зарплаті має бути. Чому хочеш носи, але принаймні появись сам як цей, як надійна опора. І кажу, от я і все. І тому подібне. І хочеш, що хочеш мною робити. І так далі. Зрозуміло. Тому я буду дуже радий, коли, якщо тільки не буду бачити вас по воскресенні в церкві, це рядочком, значить моя лисина буде за вас червоніти. Тому що даремно, значить, я язика свого зараз допускав для те, щоб вам розтовпку бачити. Зрозуміло. А якщо буду бачити по підручку, ви тут, значить, ну, значить, вуха ваші були не закриті, а ви цей, а ви в космосі не літали, коли я говорив. Зрозуміло, так? І якщо це буде так, то ваша любов буде, хай навіть маленька така, як вогники на свічках, але буде гріти. Попробуй, бач, який маленький вогник, або став руку, пальці сюди, тоді пришпариш. Зрозуміло? От так і буде грітися, хай маленький вогник, буде грітися. Зрозуміло? Тому на завершення я хотів би побажати, щоб так, як вино веселить тіло людини, щоб Господь звеселяв серця ваші. Тримай. Тримай кружечку, поки що. Ти виявляється нормальний господар. Не захламно так повісти. Ні, це ні, вона так бере по-чоловічному. Так, да. Ну так, да, що це? Я тобі скажу, прийдеться тобі за заробітки їхати. Чекай. Ні, я думаю, що виживете поки. Нічого не сталося. Давай. Ще сьогодні друга пара, бо і так правильно вміють, так ніби ти впевнений, що Україна ще трохи жити. Будемо сваритися з ним, підстрижемо нашу. Сказати, що характер не сходився. То три дні проживі, каже, в нього паршивий характер. Ти що, позавчора не бачила, що в нього характер паршивий? То де на монастир? Поклонились до престолу Божого. Добре, пішли далі. Святі мученики! Святі мученики!
Слухай. Молодець. Скажи шампан. Ну, поглядили з престолу Божого. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі! Духа тобі нічого. Добре. Ну, поближче. Так, правильно, правильно. Іди сюди поближче, як цілий пан спасити. Змійся, цохай, то перебачу. Так, ставай сюди. Добре, ставай. Так, не стискай його. Господи, ми помолимо. Як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. Ну давай, безтасується. Доходяг не витримує до кінця. І ти, невіста, звалишся, як Сара, і звалишся, як Ревека, розмножився, як Рахиль, тішаючись чоловіком своїм, додержуючись заповіді закону, бо така воля Божа. Ну давай. Господи, помолімось! Боже, Боже, наш, ти прийшов до Хангелейської, і там шлюб благослови. Благослови ж і рабів твоїх цих, що з волі твоєї шлюбні з'єднались, благослови, які входить та виходи. Примножу добрі життя їхнє, прийми вінці їхні в царстві твоїм, збережи їх чистими, непорочними, бездоганними. На віки віків! Ми Отець, Син, Святий Дух, Все Свята, єдину суше, живу начальник Троїці, єдину Божество і Царство, нехай благословить вас і нехай дарує вам довголіття, радість у дітях, успіху в житті та вірі. Нехай сповнить вас усяким добробутом на землі і сподобить вас обіцяне благ прийняти. Молитвою Святої Богородиці і всіх святих. Рабі твої добре згодні, прийшов з чистими кангелейськими, відправивши, образи сховавши, славу твою веселею. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Іде ти за мною. Господи, ти через пророки говорив, що світло, розум, останній час, і на всі народи зійде. Ти через апостола Павла сповіщав, щоб чоловіки і жінки, що живуть у вірі, все на славу Божу творили. Щоб чоловіки з непокритою головою приносили хвалу і прославу Твоє ім'я Твоєму, а жінки з покритою головою у побожності, благочесті, молитві, подяку, коли тобі висилали, прикрашуючи себе добрими ділами і стверджуючись у вірі. Сам владико чоловік любче, благослови рабу твою цю Лідію, з її чоловіком Анатолієм, якого ти дав їй, прикрась голову і красуй тим приємнішу, щоб живучи за твоїми заповідями, всі добродійства, припаючи вічне життя, вони держали. Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси. І тобі славу воссилаю, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Нехай покриє тебе Господь покров крил свій, охороняє тебе і твого чоловіка за всього слова. Усіднє життя ваше, то дасть вам милі, благоденстві, бачити свій, навіть до третього і четвертого роду. Окропли водою цієї священних азідно, тобі спочин благословення Отця і Сина і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків мені голову говорить. Благослови Господи. Благослови Господи. Благослови Господи. Давай. Дуже добре. Давай себе помолимось.
Сухані Галилейські, приходу сім чесниту шлюбу явив. Істинний Бог наш за молитвою причистує своєї матері, Святославних Степанних апостолів, святих добропомінних мучеників, що Богом вінчаних, Константина Єлени, і що святих мучеників Прокопія, святих праведних отців, які моя не всіх святих, помилуйте, спасіть нас, ой благий і чоловіколюбний. Пред святою Твоєю, Твоєю владичице, молящийся і становиться, вірність твоя, вірність твоя, вірність твоя, благоденствений мир на життя, здоров'я, спасіння Боже за вітання. Подай Господи, нині шлюбувавшися друг другу, Анатолію, Лідії, родині, які мир та шаної забілі плодів земних, на моє літо. Триматися Дому Божого, то Господь завжди благословляє вас, усіх ваших добрих починань. Боже благослови, нехай перебуває з вами. Пресвята Богородиця є берегиною сімейного очага. Хай Пресвята Богородиця покриває вас всякого зла, чесним своїм омофором. Покривайте. Раз, смотри его трошки. А что ты так? Все так. Благословить нас на добре, добре, щасливе життя. Бог, так как благословить. Еще раз. И еще раз. Благословить нас на добре, добре и щасливе життя. Бог, так как благословить. Еще раз. Еще раз. Ну, благословить. Благословіть нас на добре, добре і щасливе життя. Бог би хотів. Ну, давайте все, щоб обнімати зятя та свекруха, все. Обнімайте всі і робіть святкову вечерю. Не за вас застанав. Весілля незабутній, урочистий у житті. Перші кроки у майбутнє сміло роблять молоді. Так уста говорять нині, згідні разом бути ви. Все, що Бог пошле ділити, вірність вашу берегти. Уста говорить нині, згідні разом бути ви, все, що Бог пошле ділити,
вірність вашу берегти. Вас зворушливо вітають рідні друзі та батьки, як один усі бажають щастя, злагоди, любві. Так уста говорить нині, згідні разом бути ви, все, що Бог пошле ділити, вірність вашу берегти. Так уста говорить нині, згідні разом бути ви, все, що Бог пошле ділити, вірність вашу берегти. І за все, що буде, щиро дякуйте Творцю. Він дарує серце мудре, роздає любов святу. Так уста говорить нині, згідні разом бути ви, все, що Бог пошле ділити, вірність вашу берегти. Так уста говорить нині, згідні разом бути ви, все, що Бог пошле ділити, вірність вашу берегти.